На календарі 6 січня, середа. Сонце зійшло о 7 годині 35 хвилин, захід о 16 годині 20 хвилин. Місяць у Скорпіоні і Стрільці, йде 26-та місячна доба. За народним календарем 6 січня усі православні народи святкують Святвечір. З цього дня настають різдвяні морози. Глибоко промерзла земля передбачає родючість. За погодою цього дня визначали погоду грудня. Якщо тепло, весна буде холодною. За метіль – на врожай пшениці. У народі говорили, якщо на кутю небо зоряне, багатий приплід скотини і багато ягід буде. Якщо на Святвечір буде снігопад, чекайте процвітання господарства у новому році. А якщо мороз, у сім'ї буде злагода і любов. А ось якою буде погода 6 січня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 6 січня 2016 року, у Миколаєві та області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі буде дрібний сніг, вранці, вдень та ввечері без опадів. Вітер північно-східний 4-6 метрів за секунду, атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 52%. В Миколаєві нічна температура становитиме мінус 5, а вдень мінус 1. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується мінус 2, мінус 8, а вдень температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – мінус 2, мінус 4.